бажання є, знайти порозуміння. Щоб, наприклад, з березня чи умовно з лютого перейти на підвищені тарифи, так як в Рівному оплачується і в інших, щоб водії отримали більше. Є бажання домовити з автозаводом, щоб організувати там навчання водіїв, тому що це найшвидше зробити на базі автозаводу, щоб водії навчилися, отримали вищий розряд і могли отримати вищу зарплату. От, звичайно, питання складне. Основна проблема цього підприємства в тому, що держава систематично не виконує свої зобов'язання. Вона платить лише 50-60% оплачує від перевезених пільгових пасажирів. Якби держава платила вчасно, таких проблем не було. В минулому році, в 2015-му, ЛПЄ перевезло приблизно на 27 мільйонів гривень за рік пільгових пасажирів, а держава дала тільки 15. Тобто, от, ну, там 60%, розумієте? І це з року в рік така ситуація. Тому ми хочемо спільно з колективом знайти порозуміння. Бо я теж людей розумію, коли люди не отримують довгий час зарплату або отримують її маленькими шматочками, це неправильно. Вони працюють, вони мають отримувати гідно. Ми багато розглядаємо питань і подалися на кредит ЄБРР, Європейського банку реконструкції і розвитку, з тим, щоб нові тролейбуси потенційно отримати. Ми розглядаємо варіант з Польщі довезення тролейбусів БУшних, але які в хорошому стані. Ми хочемо частину маршрутів, де зараз їздять маршрутки, віддати тролейбусам, щоб вони могли заробляти. Тобто це цілий комплекс заходів, тому що підприємство велике, але воно має жити, працювати, а люди мають отримувати зарплату.